пам'ятай, чужинець, ти господар України, пам'ятай, чужинець, ти господар України, пам'ятай, чужинець, ти господар України. Слава Україні! Зими, громадяни України, сьогодні ми зібралися тут, щоб привернути увагу румунської сторони до проблеми, а саме до розхитування ситуації на етнічному ґрунті. Ми маємо вже Крим, ми не хочемо, щоб тут, на західних теренах нашої держави, повторювалася кримська ситуація, а ще гірше події на Донбасі. В той час, коли наша влада мовчить і не може дати гідної відсічі румунській стороні чи якій-небудь стороні, яка не може контролювати свої шовіністичні організації та інших, скоріш за все, прокремлівських покидьків, ми будемо це питання вирішувати. Ми, громадяни України, завжди готові підтримувати свою державу. А націоналісти є залізним кулаком української громадськості. І я закликаю усіх пам'ятати те, що в нашій державі діють наші закони. Слава нації!